Хмельницька етнографиня Таїсія Стан показує, як по-святковому вдягти українську хустку. Розповідає про особливість такого зав'язування. Я тут зробила складки, тут зробила такий обручок скрученого кінця. Один кінець звисає назад, а цей кінець наперед. За словами Таїсії Стан, українки носили хустки різного розміру і використовували техніку зав'язування залежно від віку та статку. Пов'язувалися дуже по-різному. І під підборіддям, на потилиці, і також на верхівці голови по-різному. Є такі навіть у нас на Поділлі техніки, що зав'язувалися декілька хусток, щоб показати, яка багата жінка, яка вона, яка гарна. Приміряти автентичне українське вбрання хмельничани змогли в рамках фотопроєкту «Краса української хустки», який започаткували в грудні минулого року в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва. 7 грудня відзначає День української такої нашої хустки. Ми вирішили цей проєкт продовжити не лише один день в рік, а впродовж року. Люди приходять, цікавляться нашою українською культурою, традиціями, спадщиною. Одна з учасниць фотопроєкту, хмельничанка Валерія, приміряла кілька образів. Каже, для неї вдягти українське вбрання означає зануритися в історію і відчути зв'язок поколінь. Це можливість відчути зв'язок з родом, зв'язок поколінь. Споконвіку хустка ж вважалася жіночим оберігом, і тому, коли вдягаєш хустку, відчуваєш себе якось так по-особливому затишно, захищено. Із донькою Варварою прийшла на фотосесію хмельничанка Ірина Кирилова. Каже, образи створювали інтуїтивно, результатом залишилися задоволені. Ну так тепло дуже на душі, гарно, класно. Мені дуже подобається ця хусточка і ця вишиванка. Вона мені дуже подобається, дуже класно. Це третя фотосесія в рамках проєкту «Краса української хустки», розповіла його керівниця Валентина Марцонь. За її словами, зробити світлини в українському народному вбранні приходять діти і дорослі. Участь у проєкті безкоштовна, учасники приносять смаколики для українських воїнів. В організаторів проєкту є прикраси і автентичне вбрання, частину якого надали артисти Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Проєкт триватиме протягом року, ми його зніматимемо все більше, зробимо календар дуже гарний. І на закінчення проєкту планується великий фестиваль учасників та наших друзів. Адже нам є що показати, поділитися і досвідом, і концертною програмою, і танцювальною, це буде класно. Дізнатися про наступну зйомку можна на офіційній сторінці обласного науково-методичного центру культури та мистецтва. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.